3 червня 2022 року – 100 днів активної фази російсько-української війни. 100 днів стійкості України проти масштабної і жорстокої неспровокованої агресії. Стійкості мільйонів звичайних українців, людей, спеціалістів різних професій, які вже в перші години ворожої російської агресії зранку 24 лютого буквально впряглись в захист своєї країни. Кожен на своєму місці. З думкою «роби, що можеш» і «будь-що буде». Війна для кожної людини вже саме це слово – надзвичайний емоційний надрив. Військові на фронті завжди в епіцентрі бойового пекла. Їм важко, за їх спинами – їх країна. Українські міста і люди – цивільні, мирні громадяни, які вірять в те, що їх захистять бійці української армії, щоб там не було. Найперші дні було важче, це, в принципі, максимально швидко створити такі бойові підрозділи, забезпечити їх зброєю, боєприпасами і організувати, кругову оборону Суми. Але більш-менш нам це все вдалося, тому що, вже аналізуючи сотий день війни, я розумію, що нам дійсно повезло, і завдяки нашим людям, нашій владі, ми це все зробили максимально швидко. Тому що ті питання, які потрібно нагально вирішити буквально за хвилину, за дві, чи буквально за годину, то вони всі вирішили. В місті Суми були декілька таких військових підрозділів, але то, що ми не були кинуті міською владою, то однозначно. Да? Тому що були посадові особи, і питання, наприклад, забезпечення пальним, блоками, різними видами, що нам потрібно, нам все давали. Да? І давали максимально швидко, максимально мобільно. І не тільки не давали, а допомагали облаштовувати блокпости, чи, можливо, виїжджати інші напрямки. Але місто, до речі, багато зараз чую таких всяких нарікань, що місто було кинуте. Місцеві мешканці місто точно кинули. Да? Є така, військова фраза, виграє війну той, хто місце не покидає. Да? Завдяки тим людям, які не покинули, дійсно ми це все зробили. Багато з тих подій, що відбулись 24 лютого і в подальші дні й тижні, з міркувань військової таємниці так і залишаться неозвученими. Ми дізнаємось небагато з того, як вистояли Суми завдяки військовим. Мій позивний Леший, далі спецназовці, в 14-му році. Коли попав в полон до їх і втік. З 24-го числа, то вранці мені позвонив з мого батальйону, капітан один, сказав: «Володя, просипайся, я вже не спав, почалось вранці». Я позвонив меру зразу, він може підтвердити. Кажу: «Олександр Миколаївич, що робити?» Каже: «Давай сюди, до адміністрації». Я хватаю свій автомат, бронежилет, каску. Пішли в воєнкомат. Це за себе. Пішли в воєнкомат. В воєнкоматі не беруть. Так як після поранення на групі, що робити? Організували свій підрозділ. Номер 8. Під названням «Лісовік». Чому так важливо військовим, щоб був міський голова на місці? От що від цього залежить? Чи дійсно залежить? Мер, наскільки я знаю, він отримав по своїм каналам, що йому робити на своєму рівні. І був, хай хто не говорить, що втік кудись, нікуди не тікав. Я лично сам, я відповідаю за свої слова. З перших днів я на зв'язку, що треба дзвонив Олександр Миколаївич на то-то-то, все він привозив і він, другі люди привозили з його команди, по блокпостам. У кожного була гаряча вода, світ був у кожного. І все воно, тролейбуси їздили, поначалу воно було так, але, в общем, це кажуть ті, хто не бачив, як міста ті розрушені, і коли Чернігів, не було нічого. Тут все-таки жили як цивілізовані люди. От говорили про те, що тероборона практично сама стояла і тримала місто, і доволі такі потужні сили втримали саме такі хлопці, як ви. Так, тероборона, вона і спасла місто. Не було нікого. Всі це знають. Це ж не новість, всі знають. І палили, що тут у мене і поранені є. Зараз вже більш готові.
на руках є чим остановити цю орду. На кордонах стоять, підтягнули ті та навала орда, підтягнула десантників своїх. От кордону вони стоять, вони окапуються, але загрози вони такої не мають для нас. На одному участку з тої сторони, з Москальської, значить, розгружають техніку. От. Ну, ми ждемо, нам треба техніка. Сьогодні от люди всі говорять про те, що віримо в ЗСУ. То кожен з нас вірить солдатам, щоб вони вистояли і перемогли. Ну, дивіться, ви дали зброю, ви чули хоч одного там злочин який-небудь там случився. Я за те, щоб була в кожного зброя, візьміть Швейцарію. От. Там вони під автомат 5 мільйонів поставили одразу, туди ніхто не лізе. Швейцарія – це Суми, навіть не Сумська область, а, ну, ви розумієте, ну, Сумська область, хай, да. От. І я за, щоб зброя була у кожного на руках. От. Ніхто не буде злочини чинити, тому що вона буде зареєстрована. Але є під час війни і надзвичайно важкі питання, які лягають саме на плечі тих, хто залишився в окупації чи в тилу. І так само безцінні спогади кожного з цих людей. Медики. Вони лікували пацієнтів і мали в разі чого вберегти їх від смерті з неба, артилерійських обстрілів, авіаційних ударів. В міській дитячій клінічній лікарні Святої Зінаїди таким прихистком від ранку 24 лютого надовго став звичайний підвал. Земляна долівка, бетонні стіни, холод, напівтемрява. І тривожна невідомість. 24 лютого, коли почалося вторгнення в нашу державу, у нас на лікуванні знаходилося близько 100 пацієнтів. Із них було 16 діток із будинку малюка. Це були дітки до першого року життя. Коли в нашому місті розпочалися військові дії, ми були вимушені перейти з нашими пацієнтами в дане приміщення. Тому ми зразу почали його використовувати з перших днів несподівано. Перенесли сюди ліжечка, ми перенесли сюди штативи. Ми зробили запаси води для наших пацієнтів і для наших працівників. Також у нас були запаси їжі тут. Справа в тому, що дуже багато і медичних працівників, які мешкають в нашому місті, також знаходилися в районах, які підлягали артобстрілам. Тому було прийнято рішення нами, що ці медичні працівники також будуть знаходитися з членами своєї родини в нашому закладі. І практично дві неділі з початку вторгнення ми, медичні працівники, члени їх сімей та наші пацієнти знаходилися тут. Ну, по-перше, було холодно. Як ви вирішували це питання? Було дуже холодно. Вирішували це питання старим, як кажуть, дідовським методом. Ми стягнули всі одіяла, ковдри, які в нас були в закладі. Плюс нам дуже допомагали волонтери. З перших днів хочу зразу подякувати ще раз. З перших днів мешканці нашого міста, які в нас практично 100% волонтери в нашому місті, підключилися до допомоги нашому закладу. Було привезено з дому дуже багато ковдр, і ми просто закутували дітей, і закутувалися самі в дані ковдри і знаходилися тут. Дуже холодно було, іменно в 4, десь під ранок, 4 години ранку було дуже холодно, але ми намагалися насамперед зігріти наших дітей. У нас тут є два виходи, входа і два виходи. Ми пам'ятаємо всі з вами перші дні війни, коли в Україні так в сховища заходили диверсійні розвідувальні групи, ми боялися цих диверсійних розвідувальних груп і брали в заручники. Звичайно, психологічно, психоемоційний стан був такий напружений, тому що ми дуже хвилювалися дуже за те, що можуть зайти дані групи. Ми додаткові лампочки тут облаштовували, додаткові двері облаштовували, плюс в нас цілодобово працює один водій, який також з нами знаходився в даному приміщенні. А в нас такі ще працівники, що також вступили в добробати, в тероборону, тобто зі зброєю знаходилися тут і охороняли наших діток. Якщо заходить, не дай Бог, диверсійна група в двері, то є другий вихід, і наші пацієнти, поки ми ведемо з ними бесіди, піднімаються і залишають наш заклад. Тут і до сьогодні ще залишаються і ліжка, і дитячі речі. Адже повітряні тривоги в Сумах звучать по кілька разів на день. А значить, і стільки ж разів маленьким пацієнтам і персоналу доводиться негайно спускатись до цього підвалу.
Війна в нашій країні не закінчилася, загрози авіаударів продовжуються в нашому місті також, тому ми не можемо сказати, що ми зараз не використовуємо дане приміщення, ми продовжуємо його використовувати, тому тут вже знаходяться і крапельниці, і столики, на якому медична сестра, в нас є повністю облаштовані сумки, де знаходяться всі необхідні лікарські засоби для пацієнтів, які на даний час знаходяться в стаціонарі. У перші дні, коли це почалося, ми, чесно кажучи, коли дуже були тривалі терміни повітряної тривоги, ми тут знаходилися, то дітей кормити потрібно. Ви ж розумієте, що вночі, коли дитина не спить, а вони не завжди можуть спати в таких умовах, вони хотіли їсти. Тому в нас тут була і манна каша, і сухе печиво, да. І так ми виходили з даної ситуації. Дуже здорово допоміг нам благодійний фонд Олександра Ємця, з яким ми працюємо з перших днів. Також було завезено, тому що, пам'ятаємо, ні аптеки, всі були закриті, продукти харчування також, плюс міська рада нам допомогла з продуктами харчування в перші дні. З першого дня вторгнення я знаходився в цій лікарні, допомагав з облаштуванням бомбосховища, допомагав з доглядом діткам, нашому персоналу, які переживали, тому що основна частина нашого персоналу – це дівчата. Для них була важлива моральна підтримка. Жили однією великою сім'єю. Були вибухи на врятіновці, коли в ТЕЦ влучило зранку, але ми оперативно всіх сюди спускали, тому діти навіть не встигали зрозуміти, що трапилось. Швидку допомогу зустрічали з фонариками, тому що світло не можна було вмикати, підтримували мамочок, діток. Нас просто було дуже багато, ми друг другу допомагали, діток ми як могли розважали, тому що знаходилися в нас ж дітки також з будинку малютки, ми їх всіх нянчили, годували, ну як могли, спати вкладали. Була вода, чайник, були тази, ми могли помити їх, вологі серветки, памперси, ми все міняли. Крапельниці ставили, уколи, і діти ж і температурили, і давали ліки їм. Ну, робота більше відволікала. Чи от які емоції вас рятували від того, щоб не опустити руки? Ну, те, що ми несемо відповідальність за дітей, так же само за батьків, за своє життя. Ну, і ми не могли, розслабитися, да? Потрібно було в тонусі, бо якщо ми були в паніці, що можна тоді говорити про батьків, про діток? Ця лікарня – це мій другий дім, і дуже люблю, і я тут з 25 числа знаходилась кожний день. За дітей цих, звичайно, переживаємо. Всіх чужих дітей не буває. Всі діти свої. І за кожну дитину, яка потрапила в таку ситуацію, дуже всі переживаємо. Хотілося найбільше допомогти цим людям, цим дітям не страждати і створити тут максимально комфортні умови для перебування. Сюди ми знесли максимально іграшок, у нас були іграшки, у нас тут в центрі прямо була така ігрова, можна сказати. І персонал, медсестри, лікарі їх розважали. У нас дітки, я запам'ятала більше цих малечу, яка приїхала до нас до дитячого будинку, дитини до року. Їх було на всього 11 чоловік. І всі ми маленькі дуже, і мені за них дуже більше серце краялось, тому що у всіх діток є батьки, а вони були одні, і крім нас, у них тут не було нікого. Ми з ними по черзі носились і гралися тут, і спали. В общем, у нас тут була одна велика родина. Вона зараз так все у нас так все продовжується. Дуже дякую волонтерам, які нам допомагали, привозили нам харчі, ми зразу їх дітям розподіляли для того, щоб всім вистачало, тому що місто було в облозі, і ми не знали, чи буде у нас там завтра, післязавтра якісь харчі. У нас лікарня доброзичлива до дитини, тому ми приймали дітей не тільки з мамою або з папою, з одним батьком, а й з всією родиною. В цей період у нас бомбосховище було, і коли діти в мене поступали, я лично сама казала, будь ласка, приводьте свою родину, будемо тут, у нас є бомбосховище. І були такі батьки, які приїжджали так всіми сім'ями. І ми на всіх розподіляли і харчі, і речі, щоб всім було комфортно. І харчоблок ми просили більше, якщо максимально забезпечити їжею. Невеличкий підвальний закапелок – єдине місце, де в ті перші зимові тижні війни по черзі могли зігрітись.
Була тимчасова електропроводка, коли ми намагалися включати декілька УФО, вибивали, взагалі ми були без світла. Тому тільки в цьому приміщенні, зверніть, будь ласка, увагу, воно невелике по розміру, ми могли включити даний опалювальний прибор, який не вибивав загальну сітку в сховищі. І ми приходили сюди, просто приносили діток або дітки з батьками заходили, кожний по черзі, ми тут грілися і таким чином мінялися, таким чином зігрівалися в лютому-березні місяці. Ми розуміємо з вами, що це пристосоване було приміщення під дані наші умови. Звичайно, нам дуже далеко до тих сховищ, які існують в країнах, які воюють дуже тривалий час, не буду їх називати, ми всі їх знаємо. Ми, звичайно, не були готові до війни і ніколи не думали, що ця війна може трапитися в нашій країні. Тому ви теж бачите, що це приміщення так дійсно пристосоване, таке саме пристосоване в тому корпусі. Тут проходять труби теплотраси, тут проходять труби водогону. Тому, коли ми спускалися в дане приміщення, як я вам вже говорила, був відпрацьований алгоритм, ми повністю перекривали дані системи для того, що ми хвилювалися, що якщо, не дай Бог, буде руйнація споруди, то щоб кип'ятком не пошкодили ми нашим людям, які знаходяться тут. Війна миттєво змінює наші життя, але не відміняє його зовсім. Але поправка на війну усьому додає проблем. Історію 100 днів роботи свого колективу під час війни продовжує керівник міської лікарні Святого Пантелеймона. Наша лікарня також працювала в цілодобовому режимі. Перші дні, ви знаєте, була ситуація трошки, можна сказати, навіть критична, тому що аптечні заклади, вони практично всі були закриті, ми не могли знайти і телефонували я особисто керівникам аптечних закладів, які були на території, казав, якщо ви не зможете їх відкрити, то ми просто, самі відкриємо, бо люди вмирають. Давайте якогось працівника на карандаш це все, і потім ми вам відшкодуємо, купимо. І такі були в нас ситуації. Потім дійсно вже дякую всім волонтерам, які включились. От дійсно хороша програма була «Допоможи медику доїхати». Вона також працювала і в нашій лікарні, і в наших всіх, я думаю, колег. І це дуже зручно було, тому що підсаджувались там звідтіля, з сел їздили. У нас, наприклад, там десь 30% персоналу, він знаходить, проживає в місцевості, близь, вокруг Сум. І це з цих сел ще критичніше було доїхати. Коли були проблеми з транспортом, у нас більше 50 чоловік, лікарів і середнього медперсоналу практично жили в лікарні. Тут і харчувалися, як кажуть, і працювали цілодобово. Що стосується викликів невідкладної медичної допомоги, були такі випадки, і люди, так як ми лікарня була районна в минулому, і залишилась лікарня, яка обслуговує вже великий Сумський район, то до нас було багато телефонних дзвінків. Були такі випадки, що, наприклад, обласна екстрена медична допомога, вона обслуговувала тільки по місту Суми, то за район виїжджала вже наша швидка допомога, і ми їздили, можна сказати, під самим кордоном. Це були виклики і Юнакавка, і Біловоди, і Басівка, і Нова Січ, і Степанівка, і Безрік, в той час, коли були обстріли. І я просто казав хлопцям і нашим персоналам, якщо ви можете виїхати, я не мог їх заставити, скажімо так, тому що дійсно це такі непрості часи були. Але по-людськи, коли людина там знаходиться сама, і в неї така ситуація, що вона може і померти в тому числі, то люди, отак ризикуючи своїм життям, просто сідали, їхали і привозили цього хворого, ми його там терміново оперували або там надавали іншу допомогу. В основному це були екстрені випадки для таких оперативних втручань, там і гангрени, і облітеруючі інші речі, там і зонка, патологія були. Багато різних було викликів, які, в принципі, всі були обслужені. І слава Богу, що, скажімо так, все обійшлось для наших медичних працівників. Але ми їм вдячні, я як керівник вдячен за те, що люди, незважаючи на ті риски, які були, на ті виклики, вони, як кажуть, і жили тут, і надавали цю медичну допомогу, і виїжджали вже, можна сказати, за межі міста Сум, в окуповані райони, які через блокпости наших, через блокпости проїжджали, і там вже
здійснювали свою роботу. В лікарню привозили поранених, не лише військовослужбовців, а також привозили мирних мешканців, які на той час, під час активних бойових дій, постраждали внаслідок авіаударів та обстрілів. Перша допомога надавалася в лікарні швидко, були розгорнуті, в деякі дні розгортались відразу три операційних. Як правило, це множинні осколкові ураження тулуба, голови, кінцівок. Задіяні були лікарі-ортопеди, нейрохірурги, хірурги загальної хірургії, тобто великий, так скажемо, обсяг роботи робився в операційній і в післяопераційному періоді також надавалась допомога. Як персонал справлявся? Бо це ж не щоденна ваша робота, екстремальна. Тяжко було насамперед, тому що деякі медпрацівники живуть за містом і важко було добиратись на роботу, тому ті, хто міг приїхати, працювали і добу, і дві доби, ночували в лікарні, лікарня забезпечувала харчуванням, приходилось робити і по дві доби, і по три доби. Психологічно? Психологічно спочатку все було, скажімо так, дуже тяжко. Тяжко бачити цих поранених, тяжко чути вибухи. А потім вже як-то так адаптувались, і вже коли бої йшли, скажімо так, на окраїні Сум, то були в операційній, чули вибухи, тим операції не відміняли, працювали далі. Ну, все-таки, якщо по характеру ушкоджень, ну, довелось робити ампутації, чи все-таки обійшлися? Доводилось робити ампутації. На жаль, лікарі намагалися ортопеди врятувати кінцівку жінці, ну, на жаль, все-таки травми важкі були. Зараз йдуть відголоски того періоду, коли були бойові дії, багато хворих не могли доїхати до лікарні. Ми, коли можна було в плановому порядку раніше прооперувати або навіть не оперувати, а медикаментозно підтримати, то на зараз вже це йде як оперативне втручання і ті ж самі ниркові коліки, і нирки там оперують, і жовчні міхури. Тобто зараз навіть більше трохи роботи пішло. Народження нового життя, поява на світ немовляти. Про такі події завжди хочеться говорити з усмішкою щастя під блакитним світлим небом. Натомість нові громадяни України нині з'являються на світ в укриттях. Ми відчували і тривогу, і розпач, і страх. У декого і спостерігались і сльози, у деяких співробітників, але ми згуртувалися, взяли себе в руки, налаштувались на роботу, підтримували один одного, підміняли один одного в роботі. У нас дійсно чудовий колектив і неймовірні працівники. В перший же день ми почали облаштовувати наше укриття, наше підвальне приміщення, формували там пологові зали, операційно, формували місця для перебування вагітних жінок, жінок, які щойно народили і знаходяться з немовлятами. Ми намагалися створити запаси медикаментів, і харчових продуктів, і запаси питної води, і технічної води, і розходних матеріалів. За весь період воєнного часу в нашому укритті народилась 21 дитина і проведена одна операція кесарів розтин. За час війни в нашому пологовому будинку народилось 311 дітей, 162 хлопчики і 149 дівчаток. Лікарка пані Ярослава розповідає, вперше за 44 роки свого стажу довелось приймати пологи у підвалі. Рахую, що впорались нормально. Команда наша згуртована, дружна, всі лікарі, акушерки, медичні сестри, молодші
персонал. Всі працювали з віддачею, всі надавали висококваліфіковану медичну допомогу, психологічну допомогу роділлям, породіллям, вагітним. Підтримували одне одного і підтримували пацієнтів, які у нас перебували. Багато з них приходили на партнерські пологи з чоловіками. Це теж також дуже допомагало і жінкам, і нам. Партнери допомагали нам евакувати жінок, особливо після свіжих післяопераційних жінок, яких треба було з четвертого поверху з операційної зразу спускати в укриття на ношах. Тому що цей час відключали ліфт і треба було по сходах все це нести їх. Ну, справились. Я думаю, що благополучно. В укритті також облаштовані всі умови для кожної жінки, персональне місце є. Для новонародженої дитини теж є ліжечко. Всі вони туди спускаються і вже мають умови для перебування, наскільки треба. Тривожний чемоданчик у кожної жіночки і тривога, значить, встали, чемоданчик взяли, персонал супроводжує жінку в укриття і там вже вони перебувають. Якщо жінка в пологах, теж облаштовані, вже говорили, пологові зали три, операційна, забезпечені там інструментарієм, засобами нагляду за вагітними, кардіотокографами. В принципі, всі умови там були створені адміністрації, тому нам до всього були готові. Евакуація під час війни – це слово означає негайний виїзд, щоб врятуватись від небезпеки і врятувати дітей. Декілька тисяч сумчан на початку березня після нічних авіаційних нальотів і бомбувань житлових кварталів Сум прийняли важкі рішення покинути рідний дім і зробили відчайдушний крок у невідомість. Коли з'явилась домовленість про гуманітарні коридори, кілька сумських водіїв сіли за кермо евакуаційних автобусів. По Полтаву першим, коли перший був коридор зелений, першим коридором ми в Полтаву, там 30 автобусів було, 18 наше підприємство, директор надавав. Коли побачили на зустріч нам, коли йшли орки, то якось було. Ну а побачили підбиту їхню техніку, то ви знаєте, дуже було. Ми радувалися, що вони тут залишилися. 26-го, коли освободили Тростянець, я 27-го колонами поїхали в перший день в Тростянець. То там я ще двоє суток там був. Автобуси вернулися, а я там допомагали? Так. Да. Те, що побачили в Тростянці? Так, да, дуже, звісно, страшно було. Ви людей вивозили з Тростянця, от які, з якими словами, емоціями люди заходили, ну, знаючи, що їх вивезуть зараз? Ну, вони дуже раді були, що за ними піклуються, їх приїхали. Наше підприємство надало автобуси. Директор, щоб вивезти їх. Так. Ви вирішили не відмовлятися, вивезти людей, дітей, людей похилого віку? Ну, як би мовити, якщо не ми, то хто? Ну, ми так з хлопцями згрупувалися, то у кожного є своя сім'я, діти. Це не є секрет, що ми то також, ну, моя сім'я залишилася тут, а в Сумах, але інших товаришів, вони теж вивозили своїх родичів в безпечні місця. І цьому завдяки наші організували це безпосередньо директор. І я так розумію, що зверху ще стоїть безпосередньо з адміністрації, голова нашої адміністрації Лисенко Олександр Миколаєвич. Ну і велика повага, подяка Новіку Андрію Вікторовичу. Перша команда була 7 березня, збирали водіїв на евакуацію мешканців нашої громади. Ми не розуміли тоді, що це таке і до чого може воно призвести. Було всім так трошки моторошно з цього приводу. Але 7-го не відбулося, нічого не вийшло, не знаємо з яких причин. Перенесли на 8 березня. Директор підприємства провів маленький інструктаж і вирушили на посадку людей. До останнього ми не розуміли, куди ми їдемо. За межами міста ми стикнулися з першою колоною окупантів, які йшли нам на зустріч. Ну, неправда. Подвинулися, дали нам дорогу. Щоб сказати, ми хвилювалися, це нічого не сказати. Всі пасажири, та й всі, хто їхав, всі були трошки перелякані, як так сказати.
Ну і з Сум до Ромнів ми зустрічалися. На зустріч нам йшло взагалі три колони таких. Дві більш-менш спокійно. Третя колона, чи пожартувати вони вирішили, чи не знаємо, що в них було в голові, вони понаправляли в наш бік свою зброю. В той час трошки було... Ну, вертатись вже було нікуди. Треба було їхати вперед. Перша колона привезла людей в Полтаву на залізнодорожний вокзал. Тоді ми так видихнули, теж прийшли місцеве телебачення, намагалися в нас взяти інтерв'ю. Тоді ми трошки вже поняли, куди ми, що ми робили. Як вже друга, третя колона йшли, ми вже тоді більше були вже впевнені в собі, якщо можна так сказати. Окупанти тоді вже злічні стали. Так, так. Ми як з першою колоною то розминались, вони вже були побиті. Вони їхали вже з міста Ромнів чи з Недригалова звідти. Вони вже були наполовину, можна так сказати, пошкоджені. Ми вже бачили їхні розбиту техніку і водіїв, і їхніх самих окупантів вже перебинтованих. Тобто вони вже були тоді трошки на нас злі. Дорога додому була так само важлива, говорить пан Андрій, бо до Сум везли украй потрібний гуманітарний вантаж. Тоді ж місто було в окупації, було з харчами дуже важко, і люди, які хотіли нам допомогти, всячески при виїзді з Полтави, ми ще на трасі стали і розвантажили повністю фуру, забиту продуктами, розвантажили в автобуси, хто скільки міг, і все це доправили до нашого міста. Ще й по ходу заїжджали в Лохвицю, також до школи, не знаю назву школи, нумерацію, вони теж безпосередньо нам давали там харчі, картоха, буряки, цибуля, закваска, все, чим могли, люди всім допомагали нам. Суми – місто на кордоні. У військовий час в оточенні ворожих військ бійці територіальної оборони відважно чинили збройний спротив, аби ворог не увійшов у житлові квартали. У цей час цілодобова життєдіяльність великого обласного центру самовіддано забезпечували працівники комунальних служб. Саме завдяки їх праці в Сумах було і тепло, і вода, і світло у квартирах, працював транспорт. Бо хто, як не ми, говорять ці люди сьогодні. Початок війни прийшовся майже на середину опалювального сезону. Це ще були низькі температури, це ще була зима справжня. І я можу сказати, що весь персонал оперативний, весь персонал ремонтний залишився на своїх робочих місцях, оскільки це об'єкт у нас критичної інфраструктури, від якої роботи якої залежить тепло і комфорт в оселях наших містян, сумчан. Тому всі залишились на своїх робочих місцях, продовжували виконувати свої службові обов'язки. І незважаючи на те, що були проблеми, були порушення роботи, які виправлялися своєчасно, ми успішно завершили опалювальний сезон і виконали всі свої обов'язки. Особлива повага та вдячність жіночій частині нашого колективу, тому що вона значна, і ту мужність, і відповідальність, які проявили наші жінки, тільки подяка їм. І під поглядами жінок, чоловікам нічого не залишалося, як теж бути козаками, сміливими захисниками і працівниками України. Ми вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону, тобто ведуться ремонтні роботи. Зараз виконуються гідравлічні випробування теплових мереж, з тим, щоб до початку наступного опалювального сезону їх підготувати, замінити всі ушкоджені ділянки, виконати профілактичні якісь роботи. Те ж саме і по станції. Все згідно графіку, згідно запланованих обсягів, проводяться регламентні ремонтні роботи і по станції також. Разом із тим, не забуваємо про розвиток, розглядаємо різні шляхи розвитку станції, переходу на інші види палива. Об'єкти міської інфраструктури – це для ворога першочергові цілі для руйнувань. Попри всю небезпеку, сумчани й надалі користуються якісною артезіанською водою. Водоканал і загалом водопостачання, водовідведення – це одна з таких важливих галузей для життєдіяльності міста. Розкажіть, як вдалося втримати в нормальному режимі функціонування в період воєнного часу? Завдяки тому, що ми втримались, це дуже велика благодарність нашому колективу КП міськводоканалу, які віднеслись дуже з великою відповідальністю, віддачею, тому що в деякі хвилини і дні
та тої ночі приходилось працювати одній людині за декількох, тому що по різним причинам відсутності. Да, були проблеми, які в зв'язку з логістикою, тому що іноді не вистачало палива. Дуже велика теж вдячність нашим мешканцям, тому що після того, що трапилося, кардинально змінилося відношення до колективу, до підприємства. Так як люди допомагали в вирішенні деяких питань, прямо на об'єктах до нас приходили, зверталися. Навіть простий пример, це приклад, навіть поїли чаєм в момент відсутності, навіть у них води на той момент. Да, не хватало нам генераторів з потужністю. Після влучання підстанції пару днів зовсім була відсутня вода і мешканців Пришипського водозабору. І не вистачало цистерн, завдяки яким ми могли підвозити до лікарень. Ну, і знову ж таки дякуємо колективу, що понаднормово вночі під звуки сирен, тривог, артобстрілів. Всі з розумінням збиралися, виїжджали, працювали, люди виходять, біжать на сирени. А чому ви залишаєтесь? Ну, робота така, приходилося виконувати її. Вони поверталися, ми продовжуємо працювати. Дякуємо нашому керівництву. Постійно у нас практично кожного тижня проводилось. Люди також зацікавленістю до цього віднеслися, постійно цікавляться, питають, що буде наступного разу. Приходимо, слухаємо уважно. Що це за навчання? Навчання проводилися по виявленню вибухонебезпечних речовин, як поводитися, що робити, при оказанні першої медичної допомоги. Проби води відбираються перед надходженням у водопровідну мережу з насосів другого підйому щоденно з всіх шести водозаборів. Проводяться дослідження за мікробіологічними, органолептичними, фізико-хімічними та санітарно-хімічними показниками. Ну, на даний час і під час війни, ну, бойових активних бойових дій, якість води відповідала нормативам Санпіну. Скажіть, будь ласка, чи працювали водоочисні споруди? Водоочисні споруди також працювали і також проводили відбір проби як технологічного процесу очистки, так і скиду в річку Псо. Дякуючи нашому керівництву водоканалу, ми були забезпечені усіми реагентами для дослідження як питної води, так і стічної також. Водозабори були в роботі, окрім тих випадків, коли було вибито електропостачання і наладжувалися пуск свердловин і резервуарів чистої води до роботи. Вода доставлялася із інших водозаборів у тари пластикові. Вона являлася не як питна вода, а як технічна вода. Її можна було вживати в потребах господарських. Ніхто з нас не знає сьогодні, як надовго затягнеться це російське вторгнення до нашої країни. Чи це буде короткий спринт, чи довгий марафон нашої боротьби за власну країну і за самих себе? Знаємо, що будуть перемоги і будуть поразки. Буде втома фізична і психологічна. Будуть поранені, полонені і загиблі. Ще залишаються окуповані території, які чекають свого звільнення. Але той час, коли ми почуємо жадане слово «перемога», неодмінно настане. Сто днів минуло з того дня, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію нашої країни. Із 24 лютого ворожі війська зайшли і в Сумську область. Частина міст і сіл опинилася в окупації аж до моменту виходу ворога із області на початку квітня. Як переживали перші дні війни Суми і сумчани, як готувалися до оборони і як місто бореться із наслідками сьогодні? Про це на прес-конференції «100 днів війни» розповів очільник громади Олександр Лисенко. Говорить, у перші ж дні почали створювати добровольчі формування. Починали із 3 підрозділів, протягом кількох тижнів уже мали 11. На початку війни, саме 24, 25, 26, це саме були ті дні, коли
формувалося такий кістяк цих добровольчих формувань. Коли формувалася вже, ну, вірніше, не сформувалася, а коли в бій вступала територіальна оборона, я також хочу сказати, що на той час і в місті були і Збройні Сили України. Я не буду казати, який це підрозділ, хоча, мабуть, це не є таким великим секретом для тих, хто знаходився тоді в місті нашому. Але я хочу просто сказати, щоб не було інсинуацій про те, що Збройних Сил зовсім не було. Була і тероборона, були і Збройні Сили, і почали тоді формуватися добровольчі формування. Добровольчі формування на перші дні були сформовані тільки три. Потім, уже протягом двох тижнів, було сформовано ще, рахуємо, вісім. На даний час у нас вже це формування завершено, і ми вже можемо, якби, казати про певні досягнення в злагодженні, в співпраці і підвищенні професійності, тому що ми допомагаємо сьогодні і в проведенні тренувань, ми допомагаємо сьогодні всім і транспортом, допомагаємо і наданням відповідної території і таке інше. Я вважаю, що добровольчі формування зробили великий вклад в забезпечення саме обороноздатності і оборони нашого міста в ті перші дні. І ця організація, яку ми провели протягом 2-3 тижнів з початку війни, вона вже каже про те, що ніхто не змінив свої думки, багато людей залишилося, багато людей прийшли після вже, тому що зараз добровольчі батальйони, вони збільшені вдвічі, ніж були раніше. Я можу сказати, що це була наша така ініціатива знайти ці можливості. Це відповідне фінансування, щомісячне фінансування допомоги. Можу сказати, що загальна сума, яку ми вже на даний момент виділили нашим добровольчим формуванням і допомоги Збройним силам України, це 59 мільйонів. І також ми надаємо сьогодні деякі пільги. Це пільги повністю, які мають сьогодні учасники бойових дій по оплаті за комунальні послуги, це 75%, і ми сьогодні повністю з бюджету це фінансуємо. І також нами прийнято рішення, воно прийнято на минулому тижні, щодо безоплатного проїзду в громадському транспорті для представників добровольчих формувань. Значною мірою завдяки добровольчим формуванням Суми і вистояли і не пропустили ворога. Проте наслідки війни місто не оминули. Зокрема, це стосується наповнення бюджету. Із початком повномасштабного вторгнення бізнес частково або ж повністю зупиняв свою діяльність. Люди виїздили в інші області та за кордон, що не могло не вплинути на економічний стан регіону. Сьогодні ми спостерігаємо десь 32% недофінансування бюджету. Яка це сума? Це сума десь 230 мільйонів. Ми сьогодні не отримуємо згідно тих показників, які планували при формуванні бюджету минулого року. Сьогодні наслідки цього ми вже спостерігаємо те, що ми повертаємося все ж таки до невеличкої стабільності. Якщо у нас в місті, там, ну, приклад, можливо, я вважаю, що це не головний, що 545 у нас магазинів в місті, і вони всі працюють. Це якби не приклад, тому що я вважаю, що коли всі підприємства виробничної галузі, які щось виробляють, почнуть працювати в нашому місті, тоді ми скажемо, що місто вже працює в такому нормальному, посиленому економічному режимі. Великі підприємства, як такі, як «Хімпромтрубний» запрацював, у нас він не працював, але зараз він працює, і відповідні закази є, і ми також надаємо їм вже закази. Завод «Фрунзе» працює, так, да, зрозуміло, що у них є проблемні моменти, але вони зараз не працюють. Багато підприємців сьогодні стикаються із такою проблемою, як неможливість платити за оренду приміщення. За словами міського голови, було підготовлено проєкт рішення про звільнення орендарів від орендної плати за користування майном комунальної власності територіальної громади на період дії воєнного стану. Якщо така ситуація більш-менш стабільна в нашій, наприклад, в нашому місті, вона залишиться, то я сподіваюся, ми прогнозуємо повернення до показників не до воєнних, звісно, але точно, що вони не будуть менше, ніж 70% кожен місяць по сплаті податків. Що стосується інфраструктури на території Сумської громади, сума збитків від руйнувань на сьогодні орієнтовно складає 80 мільйонів, зазначає очільник Сум. В результаті збройної агресії Росії пошкоджено щонайменше 204 житлові будинки. 18 із них зруйновані повністю, і відновити їх неможливо.
Ви знаєте, що під час відповідних пошкоджень, які у нас були на Вертинівці, які у нас були там 7 березня на Роменській у першій годині ночі, так, десь опівно першого, загинули люди. У нас сьогодні 475 звернень вже по відповідним експертизам. Тобто ми 475 звернень опрацювали з відповідними висновками експертиз. Це стосується і капітального. На жаль, 51 об'єкт не підлягає відновленню. Його можна тільки на... Це пошкодження фундаменту, це пошкоджені стіни. Це більше стосується приватного сектору. Але 475 сьогодні звернень, це і квартири, це сьогодні також, ну, це і об'єкти інфраструктури в тому числі, тому що ми багато об'єктів інфраструктурних, наприклад, той же самий підприємство, лакокрасочне підприємство «Полісан», да, ми також робили їм експертизу. Ми по багатьом приватним також власникам робили за кошти міського бюджету експертизу для того, щоб якось їм допомогти. Але вони чекають державної програми. Ми сьогодні також чекаємо державної програми, хоча ви всі знаєте, що 250 мільйонів виділено на Сумську область. З них є частина на місто Суми. Це першочергове відновлення дверних пройомів, двері, вікна, покрівлі в багатоповерхівках. Ця робота вже, проєктна документація вже готова, навіть в деяких вже будинках розпочаті роботи, в багатоповерхівках. Над приватним сектором, я думаю, що це, скоріш все, буде, якщо не дочекаємося все ж таки другого траншу і не буде можливість в приватний сектор з бюджету державного по програмі цій відповідній по відновленню виділити кошти, то ми будемо робити це з міського бюджету. Окрім житлового фонду, пошкоджень в результаті ворожих обстрілів зазнали і об'єкти критичної інфраструктури міста. Їх відновлення триває. У нас була пошкоджена інфраструктура по теплозабезпеченню, по водозабезпеченню, по електрозабезпеченню. І на даний час я можу вам сказати, що у нас повністю все не відновлено. Ми намагаємося відновити зараз всю інфраструктуру. Розуміємо, що для цього в літній період є відповідний час. Дай Бог, щоб у нас були можливості, я маю на увазі по військовій ситуації, щоб нам все ж таки ворог не заважав це робити. До речі, я хочу сказати, що якби багато, ну, наприклад, якби не було нас керівника шляхрембуду, який у нас, якби не було керівника міського водоканалу або електроавтотрансу на місці, то я вам хочу сказати, що ми б сьогодні з вами мали б іншу ситуацію в багатьох випадках. Це стосується і оборони, і евакуації, і забезпечення можливості користуватися водою і водопостачанням. Тому що, на жаль, у нас при кожному бомбуванні у нас були випадки, коли треба було переключати один водозабор, включати інший водозабор. Потім були, ви знаєте, у нас моменти, коли ми вивозили воду просто відповідними автомобілями з молокозаводу, які б брали, і по мікрорайону воду розвозили. Це у нас десь було 5 днів така ситуація. На жаль, були великі черги, на жаль, було незручно, але все ж таки підприємство «Водоканал» це забезпечувало. Вони набирали воду, вони шукали ці можливості, вони піднімали із 570 метрів, з 540 метрів наших скважин, і це робили. А якби у нас не працювало підприємство «Шляхрембуд», яке ми думаємо, що воно тільки ремонтує дороги, як зараз ми це робимо, да? То я думаю, що та техніка, яка в нас використовувалася в перші дні війни для того, щоб забезпечити обороноздатність міста, це 50% техніки, яка нашого комунального підприємства. І все, що було тут забезпечено, це робилося за, в тому числі за рахунок багатьох бізнесменів підприємств будівельних і також нашого підприємства «Шляхрембуд». Ну, «Електроавтотранс» також, якби не було керівництва, якби не віддавали відповідні, в тому числі і накази, то перші три дні дня війни просто у нас би такої швидкої зміни положення, пересування по місту, в тому числі і наших захисників, не було б.
тому що ніхто не хотів туди, навіть в той час ми нікого не могли знайти, щоб перевести один підрозділ в одне місце, інший підрозділ в інше місце, місце на території нашого міста з приватних підприємств і підприємців. Ну, це зрозуміло тоді було, тому що в ті перші дні ніхто не міг якби просто проаналізувати правильну ситуацію, і всі просто боялися за своє життя. А водії і працівники саме цього комунального підприємства, вони виконували такі завдання, що я думаю, що тут треба і відзначати, і нагороджувати ще не одного водія з їх числа. Я вже потім пам'ятаю, коли вони поїхали, вибачаюсь, в Боромлю і в Тростянець. І якби ми їх туди делегували, але ми казали, ви можете не їхати. Тобто, якщо ви приймете рішення їхати, ну я не можу вам наказати керівнику підприємства, керівник підприємства їм казав це, що ви можете туди не їхати. Якщо скажете ні, ми скажемо також ні тим, хто до нас звертається. Але вони сказали так і поїхали. Ну, слава Богу, повернулися. Хоча були затримані. Не зупиняли роботу і галузі соціального захисту, освіти і медицини. 63 мільйони гривень із бюджету громади виділено за програмою «Милосердя» і «Соціальна підтримка захисників України». 19 тисяч містян отримали продуктові набори за державною програмою. Із початку повномасштабної російської агресії щоденно працювали всі лікувальні заклади міста. Із 24 лютого на лікування потрапило 25 захисників України, 14 цивільних громадян і 4 військових країни-агресора. Всі, хто постраждали, поранені, надходили в лікарні, вони отримали на вищому рівні, на необхідному рівні медичну допомогу. Були випадки, навіть ми на деякий період призупиняли, в принципі, надання медичної допомоги на такому повсякденному режимі. Ми припиняли роботу деяких хірургічних відділень, ургентних відділень, але ми їх відновили. Відновили після того, як ми все ж таки запустили всі дизель-генератори, не умовили, а зорганізували роботу з лікарями, з усіма завідувачами відділень, особливо з хірургічних відділень, тому що, бачите, на жаль, люди страждають, і це нікого не стосується. Яка б складна ситуація не була, людина, якщо захворіла, їй треба робити операцію, то її треба робити. І нікуди не можна було тоді виїхати, нікуди не можна було поїхати. Безпечніше було залишатися в місті лікуватися і робити відповідні операційні втручання. Ми швидко, десь, я думаю, за два тижні ми вирішили це питання, коли не в ручному режимі люди лікували, а вже лікувалися люди таким чином, що можна було прийти, приїхати в лікарню, це буде 5-та районна, 1-ша або 4-та, і отримати на відповідному рівні там медичну допомогу. Тому за лікарів тут можна казати, що тільки респект. Ну а те, що ми встановили дизель-генератори у всіх лікарнях і вчасно вони запускалися, я думаю, це також великий такий не вклад, а відповідальність. От якби ми цього не зробили, то я думаю, що у нас би і апарати ШВЛ би могли б зупинятися, і також і гемодіаліз, у нас би була б проблема, а це життя. Оце одразу життя, якби не було відповідної електрики. На сьогоднішній день комунальний транспорт у місті працює на половину своєї потужності. На лінію виходять 28 тролейбусів та 14 автобусів. Така ситуація викликана пошкодженням рухового складу та комунікацій. Те, що ми забезпечуємо навіть ці 50%, щоб ви розуміли, це використання тролейбусів на автономному русі, тому що ми рухаємося на акумуляторах. Але ми так працюємо, друзі, вже півроку. І я думаю, що так довго не можна працювати, тому ми вже з депутатами, з членами конкому опрацюємо питання все ж таки відновлення нашого транспортної мережі. І я думаю, що ми плануємо сесію десь протягом двох тижнів. І на цій сесії це будуть прийняті у нас пільги по підприємцям, тому що це повноваження сесії. І також будуть відповідні зміни до бюджету. Ці зміни до бюджету будуть стосуватися також і ситуації по транспорту. Але ми також шукаємо і приймаємо участь в різних міжнародних програмах. І можу зараз анонсувати, це не є секретом, що ми зараз працюємо з чехами. І вже, якби так, я думаю, відсотків на 40 перемовини провели про отримання з Чехії тролейбусів для нашого міста.
Із початком літа значна частина сумчан залишилася без гарячої води. Як пояснив міський голова, це пов'язано із зростанням ціни на газ. Що стосується ситуації, яка на позавчора ми отримали по ціні на газ в 29 гривень за 1000 кубічних метрів. Ми сподіваємося, що вона не буде примінена для мешканців. Ми сподіваємося, що відповідний компенсаторний механізм буде знайдений, але поки він не знайдений. І термін дії меморандуму, він завершується при завершенні опалювального періоду, тому вони переходять на газ не по 7,80, а по іншій ціні. І для того, щоб ці інші ціна, яка у нас є сьогодні 16 гривень вже для них, щоб нею не користуватись, ми вирішили на місяць раніше зробити регламентні роботи. Те, що їм задекларовано це на 2 місяці, я думаю, що це вони роблять з тим запасом, щоб виконати відповідні роботи по заміні обладнання на вугіль українського виробництва і польського виробництва. Ми плануємо розглядати, переглядати, і я зараз ви вперше це почуєте, що ми будемо переглядати термін дії договору. Договор у них закінчується в наступному році, але для того, щоб зробити відповідні роботи, треба 70 мільйонів гривень. Це попередня цифра, вона може бути більше, тому я поки що розрахунки кажуть, що треба 70 мільйонів для того, щоб змінити, перейти їм з вугля антрацита на вугіль і повністю відмовитися від газу, навіть для розпалювання. У них же газ для розпалювання і використання вугілля марки антрацит, якого зараз, я думаю, що, як вони прогнозують, вони не знайдуть, вони переходять на марку польського вугілля. Для цього треба повністю систему підпалювання замінювати, горілки всі замінювати на наш український вугіль і на польське виробництво, польського видобутку. Зараз йдуть про це перемовини. Також з депутатами зустрічалися, про це розмовляли. Але для цього, щоб вони вклали ці кошти, їм потрібно подовжувати термін контракту, їхнього заключення з міською радою, договору на оренду цілісного майнового комплексу. Ми плануємо, якщо ми відповідне рішення сесії буде, їм буде подовжено термін дії договору, вони почнуть робити ці роботи, ми плануємо все ж таки через місяць дати гарячу воду. Після зустрічі міський голова привітав представників «Медіасум» із прийдешнім святом – Днем журналіста. Очільник міста відзначив медійників, керівників телекомпаній, журналістів, операторів, режисерів, які із перших днів війни не припиняли роботу, сповіщали мешканців області про повітряні тривоги і артобстріли, щоденно доносили актуальну і важливу інформацію про життя міста, громади і України.